районі ради. Шановні депутати, підрахунок голосів завершився. Зачитаю протокол. І так, знову, до списку таємного голосування. Прошу займати місця. До списку для таємного голосування з обрання голови Чернівецької обласної ради були внесені кандидатури Мутяна Івана Миколайовича, Кищука Олександра Георгійовича. Видано бюлетені для таємного голосування 63. Після розкриття скриньки виявилося 63 бюлетені. Недійсних бюлетенів немає. При проведенні підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. Мунтян Іван Миколайович – 47 голосів. Кищук Олександр Георгійович – 14. Не підтримує жодного кандидата – 2. Постановили, відповідно до статей 43, 55 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні головою Чернівецької обласної ради обрано Мунтяна Івана Миколайовича.